тому, що така ситуація, яка склалася для нас, вона вже є не вперше. Ось, немовби стають такими перипетіями черговий раз, точніше, напевно, що вже другий, що приїжджають до нас гості з певними документами, заборонами, указами, призначеннями, з певною своєю правдою. У світі правда є одна і істина Христова, що проповідається у церкві, на амбоні, устами священників і єпископів. Але як бачимо у світі земному і мирському, як в духовному житті, як в політичному житті, як в житті кожного із нас окремо взятого приватному, є дві правди. Чоловік із жінкою в сім'ї, коли заходить якесь непорозуміння, є дві правди. Коли ще живі є батьки, то один, їдучи з подружжя до своїх батьків, розказує свою правду. Коли друга половина їде до своїх батьків, розказує свою правду. А мудрі батьки говорять слова у відповідь. Ви сьогодні посварилися, завтра помирилися, а обіда у нашому серці, як батьків, залишиться на все життя. Так само десь, напевно, що і в нашому випадку. Політично, юридично, дипломатично, кожен із нас може десь у своєму виборі помилятися. Можуть рани боїтися, можуть рани ятритися, можуть рани рубцюватися. Не так багато пройшло часу з того моменту, коли привозили вам іншого священника в часі, так би мовити, в лапках, ми скажемо, або в дужках, моєї відсутності. Тому що ніхто не знав, наскільки і де я перебуваю. Юридично і формально оправдання дають, що мене не було одне чи два богослужіння у храмі і дають на заміну. Хоча громада цього не потребувала, і ми були, як то кажуть, духовно окормлені. Сьогоднішній день ми стоїмо на черговому якомусь такому витку історичних подій, роздоріжжя, як поступити, куди піти. Але наш вибір був ще зроблений в часі свята Воздвиження Господнього, коли ми робили зібрання, і я доповідав вам про ситуацію, яка складається по відносно владику Тихона до мене і до вас, як до релігійної громади, що чиниться певний тиск. Сьогодні цей тиск переростає в певний якийсь указ заборони. В завтрашній день, напевно, що принесе нам ще якісь інші такі події. Але ми вже є церква Христова, де кожної неділі я кожного із вас закликаю до якоїсь любові, примирення, до якогось такого духовного спокою, чого немає у світі, а воно є вічне і істинне. Не можу іншими словами закликати до якоїсь агресії або ненависті. Навпаки. Я кожного із вас закликаю до спокою. Те, що відбулося, якомога тихше нехай пройде на нашій параді. Тому що 10 дворів проти загальної кількості тих дворів, яка є греко-католицького спрямування, і ось цей черговий неспокій і заворушка, напевно, що нам не дасть такого якогось задоволення, не принесе якогось певного авторитету. Напевно, що тільки буде така реклама негативна, що в православній церкві об'єднуються, роблять, а спокою немає до сьогодення. Тому ми чекаємо на відповідь із Києва, будемо приймати наступні рішення, які нам укази, настанови, застереження буде давати і предстоятель нашої Святої Церкви Православної Помісної Українці. Тому щиро сердечно всіх, як то кажуть, закликаю до приборкання того серця, яке в сьогоднішній день живліє, горить, палає, як поступити в тій чи іншій ситуації, яка склалася. Святі отці церкви говорять, що, як то кажуть, психологічна, наука така, як психологія, каже, що кожен із нас повинен приймати рішення на холодне серце.
не на гарячий розум і гаряче серце. Навпаки, ми повинні остигнути, прийняти те, що відбулося, і робити свої перші, наступні, як то кажуть, виважені кроки в юридичному полі нашого духовного життя. Тому всіх вітаю черговою неділею. Те, що відбулося, нехай відходить в історію цей негатив. Нехай тільки добрими подіями насичується наше земне життя різними дарами Святого Духа. Дасть Бог дожити, дочекати. Сьогоднішній день вечірнє богослужіння у нашому храмі буде відбуватися о 18-й годині. Подальший розклад богослужінь, напевно, ще буде якось трошечки плюс-мінус утрясятися. Але на покрову точно вже буде у нашому храмі образ старовинний 17 століття покрови Пресвятої Богородиці. Буде служитися святкове урочисте богослужіння на 9 годин. Якщо ми його в 9 почнемо, то близько 11 години буде служитися панахида за всіх воїнів, захисників, які віддали своє земне життя. Тому що в ногу або в крок з Днем Свята Покрови Пресвятої Богородиці на державному рівні указом президента вшановується пам'ять захисника вітчизни. Напевно, що будемо вітати ті, що є живі, і, як то кажуть, на всю новітні герої, захисники нашої неньки батьківщини на східних теренах нашої України. Будемо і підносити молитви за тих, які відійшли новітньої історії, сьогоднішнього дня, і всіх, як то кажуть, попередніх поколінь визвольних змагань за утвердження, розбудову, процвітання, світле і добре майбутнє, те, що вони оспівали в віршах, творах, піснях, своїй поезії, і те, що, як то кажуть, думкою і серцем проповідували і своїм життям засвідчили. Тому спаси Господи всіх, кожного із вас за спільну молитву, за твердість у вірі, за те, що ви є згуртовані, подібно як є ліва і права рука, є 10 пальців. Ось у нас тих 10 пальців, це є 10 дворів. І кожен несе свою службу на своєму місці. За що я вам сьогоднішній день також вдячний і за довіру, яку ви в черговий раз засвідчили, довірили мені і, як то кажуть, з миром, з Богом, за Христом підемо вперед. Сьогоднішній день також ми під час богослужіння підносили свої молитви за тих наших парафіян, які святкують своє чергове дату дня народження. Нехай це милостивий кожного із вас обдаровує міцним здоров'ям тілесним і духовним. Хай Матір Божа покриває своїм чесним умом. Хай ангел-хоронитель завжди з вами перебуває на всіх ваших стежках і дорогах. Напевно, що добре передавати і вітати кожного із вас, дивлячись у очі. Але, напевно, що також тяжко матері на відстані вітати своїх дітей. Ну, і мені, напевно, що також боляче у серці, щемить у грудях. Тому що би хотілося також наочно привітати. Але в телефонному зв'язку, звичайно, що ви передавайте всі ці добрі слова, ось, з нагоди їхнього дня народження. Як то кажуть, будучи удалені, вони відчувають нашу опіку, турботу, молитовне єднання і ангела-хоронителя ось на їхніх тих стежках і дорогах, які вони собі прокладають, торують там удалені. Тому що тут нам, напевно, що трошечки легше, тому що є ближче до кого подзвонити, з кимось зустріти, підказати. Там і також є наші люди, і з кимось можна поговорити, але все ж таки це є далечінь, далина, і це є нерідний дім. Тому також нехай їх Господь обдаровує кріпостю тілесною і духовною, заступництвом і на серце, на душу дарує радість і заспокоєння. Тому що як хочеться, щоб рідне коло друзів, брата, сестри прийшли і привітали, і посиділи за спільним столом, і обговорили ті події, що серце наболіло, або, як то кажуть, які відбулися у житті, або збудували плани на майбутнє. Тому нехай також вони відчувають Божу присутність, Боже благословення у своєму житті, в своїх діях і поступках. Щиро сердечно і кожного із вас в черговий раз ще раз вітаю, складаю щирі слова подяки, що ми не стоїмо осторонь один від одного, що нас за 12 років, склалися
тісні такі зв'язки і довірливі відносини. Тому що десь я згадую, тому це якраз осінь мене були призначені, вересні якось дали указ, ну, а це ми маємо жовтень, там перша це обітниця, за це ми будемо під Христом. Ці перші спроби зібрати на будову, перші якісь богослужіння, як воно тяжко все давалося, як то кажуть, казав отець Господу, помолимось, і сам казав, Господи, помилуй. Як потім десь когось на праздник привозив, шукав, різні, як то кажуть, якісь були ситуації. Але бачимо, що ми не зупиняємося в своєму розвитку. Церква росте, церква штукатуриться, розбудовується, будується вже сьогоднішній день дзвіниця. Але також і духовно ми ростемо, тому що ми вже відказалися від такої зовнішньої сторони допомоги, хто би міг у відповідь сказати, Господи, помилуй. Що, напевно, що в сьогоднішній день є найбільш таке відрадно і таке досягнення кожного із нас. Тому що це не є якась моя заслуга, це не є когось окремо заслуга, але кожен із нас дозрів до цього. Тому що розмови в нас точилися, кого вибрати, як поставити, як навчити, але пройшов час, і Дух Святий з промислу Божого спрямував, показав, настановив, і без якихось різних непорозумінь, які можуть виникати десь на інших парафіях, на все тихо спокійно відбувалося. Ну, до сьогоднішнього дня. Нічого, десь Бог дуже не дочекати, і то неспокій переживемо і його залагодимо. Тож, нехай це милостивий Господь кожного із вас, іменинників, обдаруй міцним здоров'ям, покрови заступництво Пресвятої Богородиці, ангела хранителя в житті, і все милостивий Господь нехай зберігає і посилає. Молитва і благо, і